благодійний концерт організували з легкої руки волонтерів. До них із бажанням підняти бойовий дух наших захисників звернулися студенти. Надихнула їх акція «Народ і армія єдині». Подобного рода мероприятия мы эпизодически проводим, но это благотворительное мероприятие. Последний раз это был Ада Роговского, приезжала в Днепропетровск, фонд обороны страны. До этого мы организовали Чигминка Андрея концерты благотворительные. На них мы собирали средства для армии. А в этот раз мы решили сделать именно для ребят, для военнослужащих. То есть это ансамбль народного танца, народные песни. То есть поднять ребятам немножко настроение, как-то порадовать, скрасить, там, может быть, серые военные будни. Вот, поэтому на этом концерте мы собирать благотворительность не будем. Гуркіт барабанів, ритм українських танців та пронизливі пісні. Відлуння концерту було чутно далеко за межами ДК. Запал молодих виконавців передався і солдатам. Ще до початку концерту було помітно, вони перечувають щось грандіозне. Такий концерт я зі зими перший раз у нас. Ну, то есть були ми самі давали, я теж приймав участь в концерті. Пел, играл на гитаре, вот, а так, чтобы кто-то приехал, то это сегодня впервые. Ну, ждем в ожидании чего-то профессионального, наверное. Учасники концерту – народний ансамбль фольклорного танцю «Веселка», вокальна студія «Олівія» та ансамбль барабанщиць Академії митної служби України. Патріотично налаштована молодь вирішила таким чином сказати дякую нашим захисникам. Ми давно хотіли приїхати до нашим десантникам, які приймають участь в зоні АТО, і дати такий от благотворительний концерт. Причому ініціатива відходила з самих ребят, студентів і курсантів Академії. Вони дуже переживають, патріотично настроєні і давно просили меня подобную акцию сделать. Мы просто хотим здесь больше сделать на моральный аспект, с душой все хотят выступить. Мы не знаем, как с точки зрения здесь коммерческой стороны, но концерт дается бесплатно. Концерт тривав майже 2 години. У кінці ніхто не залишився розчарованим. Солдати аплодують виконавцям та сподіваються, що творчі колективи завітали до них у гості не востаннє. Будьте красиві! Аліна Цибульник, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.